В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Перефразовуючи слова великого Кобзаря, співаки із Тернополя кожним своїм виступом неначе промовляють: «До людей ідіть пісні наші, до людей рідної України». І так вже чверть віку, бо вперше співаки колективу вийшли на сцену будинку культури Тернопільського бавовняного комбінату в 1968 році. Створив, очолив колектив тоді знавець народної пісні, здібний диригент, великий палкий пропагандист хорового співу, заслужений працівник культури України Іван Йосипович Кобилянський. «Гей ви, стрільці січові», яка щойно прозвучала, в репертуарі колективу не так давно. І дійсно, адже пісні січових стрільців співалися тільки або вдома, і то пошепки. Такі були часи. Але невтомний керівник колективу Іван Йосипович Кобилянський був в постійному творчому пошуку. Він об'їздив близькі і далекі села рідної Тернопільщини, знаходив, шукав мелодії, весільні, обрядові пісні, щедрівки, колядки. Творчо їх осмислював і виносить на сцену вже оновленими, відшліфованими, обробленими, збагаченими.
Хоровий колектив Тернопільського бавовняного комбінату бере участь у багатьох фестивалях, конкурсах і завжди завойовує найвищі, найпочесніші нагороди і призові місця. Журі відзначає високий професіоналізм, різнобарв'я, розмаїтість репертуару. Республіканська обласна преса на кожний виступ колективу зустрічає тепло, щиро і сердечно. Але найдорожчим для співаків і найдорожчою є оцінка їх виконавської майстерності відомого видатного знавця майстра хорового співу Анатолія Авдієвського, з яким колектив єднає давня творча дружба. Його поради, його оцінки допомагають колективові в зростанні його професійної майстерності, його художнього рівня. Мистецтво хорового колективу Тернопільського бавовняного комбінату полонило серця слухачів не тільки України, а й міст Росії, Білорусі, Болгарії. Хору виповнилось 25 років. Співаки знову і знову творчо працюють над вдосконаленням свого репертуару, збагаченням, розширенням його. І їх чекають нові гастрольні поїздки, нові дороги, нові зустрічі у великих і малих залах своїми слухачами, серця яких прагнуть почути краси мелодії української гарної пісні. Краси, що має особливо забарвлення і неперевершений колорит. Пісню у її первозданній красі. Отже, продовжуємо виступ Народного хору Тернопільського бавовняного комбінату. Художній керівник і диригент, заслужений працівник культури України Іван Йосипович Кобилянський.
я козак, слави не боюся. А я козак, слави не боюся. Стану і розмовлюся. Дякую.
Thank you.
нас битує рак. Я буду знати рак, не буду в мені. Чорним очкам поле,